Сім кроків до ЄС. Україна повністю виконала дві вимоги Єврокомісії у сфері судової реформи та медіазаконодавства. Із хвилини на хвилину у Брюсселі міністри закордонних справ мають дати усну проміжну оцінку прогресу України на шляху до переговорів щодо членства в Євросоюзі. Чекаємо на їх основну прес-конференцію. А які в нас перспективи виконати якнайшвидше решту? 5 вимог від Єврокомісії, а це і боротьба з відмиванням коштів, антикорупційний закон, антиолігархічна реформа, а також реформи Конституційного суду та Вищої ради правосуддя. Про все це моя колега Ніна Коломієць розпитала у віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної. Україна підійшла ще ближче до членства в Євросоюзі. Ми виконали 2 з 7 умов, які висунули нам в ЄС. Про це ще вчора писало у ЗМІ. А сьогодні, під час зустрічі міністрів закордонних справ у Стокгольмі, вже офіційно має бути оприлюднена попередня усна оцінка того, як Україна долає шлях до вступу в ЄС. Отже, чи є вже офіційна інформація і чи збігається вона з тією, про яку вчора писало у ЗМІ? Дійсно, для нас не було жодних сюрпризів, скажімо так, в тих оцінках, які були представлені сьогодні Європейською комісією для держав-членів. Я хочу звернути увагу, що взагалі сам формат такої оцінки, він є безпрецедентний, він не передбачений жодними процедурами. І, власне, така оцінка надана для того, щоб на жовтень цього року, коли буде звіт Єврокомісії по країнах розширення, ми могли максимально виконати всі необхідні кроки. Для нас дуже важливо, хоча з математичної точки зору 2 з 7 рекомендацій звучить недостатньо амбітно, для нас важливо, що 2 блоки великих реформ, на яких ми концентрувалися вже цього року, повністю закриті. Це всі питання, які стосуються формування суддівського врядування, суддівського корпусу, які стосуються відбору суддів, відповідальності суддів. Ці органи повністю сформовані. Це блок визнаний закритим, як такий, що був закританий у манері, яка відповідає демократичним принципам. Так само мова йде про завершення блоку, який стосується функціонування, створення медіаринку на основі європейських правил. Це такі дуже величезні масові напрямки роботи, на яких ми концентрувалися. На наступні півроку будемо концентруватись на невеликій кількості заходів, які дозволять нам вже позитивну оцінку отримати в жовтні 2023 року. Судова реформа і законодавство про медіа. Саме в цих напрямках у Брюсселі побачили певний прогрес України. Як гадаєте, що саме відзначили європейські чиновники? В першу чергу мова йде про те, що ми разом з Європейською комісією, проводячи спільні заходи, сьогодні підтверджуємо, що наше законодавство і правове поле повністю відповідає умовам функціонування медіаринку на основі європейських правил. Це стосується і власності, і структури власності медіаринку, і політичної реклами, реклами, яка стосується європейського ринку. Безумовно, це була велика робота. Більше того, що виконання цієї рекомендації також підтверджує функціонування незалежного регулятора в сфері медіа. Це дуже комплексний процес, який не міг стартувати в Україні більше десятиліття. Тобто не було, скажімо так, критичної маси політичної волі для впровадження цієї реформи. Це також захід, пов'язаний з реалізацією антиолігархічних елементів. Для нас важливо, що тут вважається повністю виконана ця рекомендація. Так само в блоці, який стосується судової реформи, разом з Європейською комісією ми також підтверджуємо, що повністю завершена вся робота щодо формування суддівського врядування, всі судові органи сформовані. Це означає, що ми можемо приступити до добору суддів, оцінки суддів, а також процедура притягнення до відповідальності, розгляду скарг на суддів також запущена. Це дуже важливі оцінки для нас. Знову ж таки, це вперше, мабуть, в історії нашої держави, коли цілі блоки структурних таких державоутворюючих змін визнані повністю закритими. Як вважаєте, чи відчувається цей прогрес в Україні?
Я думаю, що цей прогрес буде відчуватися однозначно, тому що інституції, які були створені, вони починають свою роботу, вони будуть забезпечувати цю роботу. Ми сьогодні бачимо безпрецедентне навантаження на суди, зокрема, роботу в умовах повномасштабної війни, тому, відповідно, доступ до правосуддя буде забезпечений в повному обсязі. Більше того, повністю функціонують антикорупційні інституції, ми бачимо важливі результати їхньої роботи. Я думаю, що для наших громадян це дуже важливо відчувати, що в державі немає недоторканних, і будь-хто, хто зловживає владою в своїх особистих інтересах, особливо в умовах війни, не лише недостойний займати державні посади, але й має за це нести кримінальну відповідальність. Україна виконала 2 умови з 7, тобто 5 пунктів ще попереду. Про які саме напрямки йдеться, чи легко буде Україні поставити зелену галочку навпроти цих 5 пунктів? Я хочу звернути увагу, що це не означає, що Україна не виконала 5 пунктів, які передбачені ще цими політичними рекомендаціями Європейської комісії. По кожному з блоків, які стосуються антикорупції, боротьби з відмиванням доходів, питаннями, які стосуються забезпечення прав національних меншин, це дуже важливе питання всередині Європейського Союзу, перезапуску Конституційного суду України. По цим блокам велась найбільш активна робота, вони є дуже важливими і об'ємними, і оцінка, яку ми побачили сьогодні, вона визнає цей прогрес, але і передбачає декілька додаткових кроків, які ми маємо здійснити до жовтня, саме ухвалення законодавства щодо добору суддів Конституційного суду, імплементація висновку Венеційської комісії щодо надмірного впливу політично значущих осіб на функціонування держави, реалізація ухвалення державної програми підтримки національних меншин. Ми вже достатньо маємо напрацювань, щоб ці рішення були оперативно ухвалені, тому маємо таку стримано оптимістичну оцінку на рішення в кінці року.